Ваш автомобіль зламався? Тоді ми відремонтуємо його на нашій станції технічного обслуговування. Все зробимо швидко та якісно. Комп'ютерна діагностика, запчастини в наявності та під замовлення, заміна мастил та технічних рідин, ремонт та діагностика ходової, ремонт двигунів та гальмівної системи. Ми працюємо у будні дні з 8 до 20 години, у суботу з 8 до 17 години, неділя – вихідний. СТО знаходиться у Калуші, вулиця Окружна 8А, на території автотранспортного підприємства «Євроавтобан». Можете звертатися за телефонами 050 901 30 25 та 068 140 05 52.